Ми знаходимося у містечку Вронки. І я стою на мосту. А внизу тече річка Варта. Понад річкою ось така дорожка розмежована, одна половинка для пішоходів, а друга половинка для велосипедистів. На чорній половинці намальований велосипед. І хоч сьогодні дощова погода у другій половині дня, проте він не помішав нам зробити таку невеличку подорож і приїхати у це містечко. За 5 років перебування у Польщі ми ще ні разу тут не були. І сьогодні ми приїхали сюди вперше. Дощик нам не мішає, ми його давно чекали. Який міст? Красивий міст. Але це міст тільки для пішоходів. Тут автомобілі не їдуть. Ось прямо на мосту така площадка. Лавочки для відпочинку і по колу квіти у кошиках. Яка красива композиція, білі і розові. А ось написано ЖК Варта і Вронецьке мости. Річка Варта і Вронецький міст. А он місто з того боку видніється. Із моста бетонного ми переходимо на дерев'яний міст. Красиво навкруги. Як скоро минуло літо, і ще чуть-чуть, і настане не менш красива пора року осінь. Але швидко-швидко промайнуло літо. І дерева вже починають жовтіти, і напевно від засухи вже починає опадати перше листя. А ось це центр міста. Оці будинки по нижніх поверхах розміщені магазини. А по центру невеличкий скверик, пам'ятник. Тут і аптека, і банк, і різні інші магазини всякі. І взуття, і одежа, і морозиво тут продають. І ось такі красиві клумби, які розділяють дорогу. Ось така невеличка площадь. У самому центрі містечка розміщена. Ну, в принципі, так як завжди у невеликих містечках, у самому центрі міста площа і пам'ятник на цій площі. А на пам'ятнику написано честі і хвали полеглим за вольність ойчизни. Коло цього пам'ятника на площі тут проводяться всі урочистості.
Аптека під Орвем. Ну, он над входом в аптеку сидить орел. А ось це місце і площа називається Плац Вольності. І ось таке чудове місце для відпочинку. Лавочки, травичка. Правда, посохло вже від того, що давно не було дощу. І стоїть Дєва Марія. Дєва Марія стоїть у кожному містечку, у кожному селищі, навіть у такому маленькому селищі, де немає жодненького магазину, де ви не можете купити собі навіть кусочка хліба. В такому селі стоїть також або такий пам'ятник Дєви Марії, або маленька невеличка капличка, але є обов'язково. І ось відкритий один магазин «Жабка», який працює з 6 до 23 і на 7 на тиждень. Як красиво підстрижені дерева, кущі. Ось тут ви можете посидіти, відпочити, почитати книгу, або просто порозмовляти по телефону, або ж побути разом з друзями. Це старі вулиці містечка. От вимощені вони такою бруківкою. Що мені подобається, то подобається, що люди не розвалюють своїх старих будинків, а підтримують їх, і вони таке досить крепкі, в яких можна ще жити і жити. Ось такої форми старий будиночок. Досить такий красивий і привабливий. І в цьому місці сьогодні проходить масова гулянка. Не знаю, до чого вона приурочена, але он молодь вдягнена у
національних костюмах, приїхали автобусом. Ярмарка. Але ярмарка якась бідненька, така тільки кілька он палаток відкриті. Ось тут ви можете заплести собі різнокольорові косички, купити іграшку м'яку, або купити ось такі шарики. Маша віється на вітру із казки «Маша і ведмідь». А ось ще зайчика принесли. А в тій палаці продається, що продається? Попкорн. І сцена вже готова до виступу. І за півгодини почнеться вже концерт. Під'їжджають автобуси з артистами. Виходять вон дівчата в костюмах таких красивих. Машин на стоянці також багато. Люди з'їжджаються вже вечоріє, і люди починають з'їжджатися, тому що незабаром розпочнеться концерт. Вон через стекла автомобіля видно туди далі, скільки машин багато стоїть.